Призовна комісія нині засідає майже щодня. Ті хлопці чекають рішення у коридорі. Про бажання служити відповідають вже знаючи висновки лікарів. Бажання служити? Не сказав би, що таке аж велике, але я б пішов служити. Але по стану здоров'я я знаю, що я не пройду комісію. Тому служити не вийде в мене. Тут від мене не залежить. У мене болить з дитинства, тому у мене вже одразу було зрозуміло, що служити я не буду. Хочу служити, але по глазам не візьмуть. На комісію ж приходять і ті, хто за власним бажанням хоче присвятити своє життя військовій справі. Едуард – випускник кадетського корпусу. Прийшов на комісію, аби мати можливість вступити до Одеської військової академії. За годы учения в кадетском корпусе я решил для себя, что хочу продолжить военное дело. Хочу стать настоящим защитником своей родины. С початку призывной кампании медики проверили 145 юнаков. Серед них придатні 26 призывников. Захворюваність дуже висока, повторюсь. Це в основному ортопедична патологія, захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту і неврологічна патологія. Всі інші лікарі-спеціалісти направляють менше. За словами військового комісару, є й ті, хто ухиляється від служби. Їх розшукують спільно з поліцією. Перевіряємо по місту осіб призовного віку. Стоять ли вони на обліку, перевіряємо і будемо доставляти їх до військового комісаріату. Тих, хто займається уклонізмом. Призовники після проходження курсу підготовки навчальних центрів проходять військову службу виключно в військових частинах на правому березі Дніпра. Ті, хто піде до армії з вищою освітою, служитимуть півтора роки. Якщо без неї – два. Весняний призов, що стартував два тижні тому, триватиме до 30 червня. За цей час Суми мають відправити до лав Збройних сил служити 145 осіб. Зараз же поїхало 13 чоловік. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.